Всім привіт, мої любі українці! Ви знову на моєму каналі, на каналі Ви Вікторія. Хто раптом встиг відписатися, підписуйтесь швиденько назад, бо я звідси нікуди не уходжу. Просто влоги перейшли на інший канал, на канал Ви Вікторія ЮА. А на цьому каналі, як ви бачите, виходять відео чисто на політичні теми, на тему війни, спецоперації, мобілізації часткової в Росії. А сьогодні я хочу поговорити з вами про Китай. Китай, який Росія вважала, може і досі вважає, але ненадовго це, своїм союзником. Начебто Китай їх підтримує, начебто Китай їм буде все давати, і зброю в тому числі. Так от, офіційний представник Китаю в ООН заявив, що Китай підтримує вирішення конфлікту в Україні на основі територіальної цілісності України. Послухайте його виступ. Китай принял к сведению последние изменения ситуации в Украине и внимательно выслушал мнение сторон в этой связи. Любые предложения о том, как рассматривать украинский вопрос, очевидны, а именно суверенитет и территориальная целостность любой страны должна соблюдаться. Принципы и цели устава ООН должны также соблюдаться. Легитимные соображения безопасности каждой страны должны быть восприняты самым серьезным образом, и любые усилия, содействующие мирному урегулированию кризиса, должны быть поддержаны. Ну, а Соловьев вже почав вангувати, він почав бачити майбутнє і нарешті почав про це розповідати по телебаченню, прямо росіянам в вуха. Все, воно пішло, інформація пішла. Чи зможуть вони її проаналізувати? Не факт. Далеко не всі. Звісно, я зараз скажу про велику кількість, 80%, як ми вже всі зрозуміли і побачили, росіян, які носять букву Z хоча б у себе в голові. Ладно, можуть не вдягати, але в голові вона в них є. За Росію. От, не дивлячись на те, що Росія – це одне, а Путін – це зовсім інше. У них в голові це одне те саме, якщо Путін – президент Росії, а він живе в Росії, ця людина, то треба бути патріотом Путіна, ну, тобто Росії. В общем, цепочки в них в голові не пов'язуються ніяк, не склеюються. І ясно, чому це все сталося, бо дуже багато років віками в Росії виховували не людей, а рабів. Ми це бачимо зараз, як на кордоні вони всі тікають, замість того, щоб цей весь натовп вийшов на вулиці і сказав «ні війні». Але ж вони не проти війни. Більшість з тих, хто тікає, не проти війни. Вони просто не хочуть йти м'ясом на ту війну. Вони не проти того, що в Україні війна. Вони проти того, щоб бути в цій Україні своїми нозями, прийти туди і бути фаршем. Тож, давайте подивимось, як вангує Соловйов. 20-та армія виконує тяжелішу задачу, идут бои действия Залиманы. Каждый раз, когда читаешь, что вот опять там что-то украинцы отжали здесь, вот они там заходят, здесь заходят. Нельзя, что ли, туда уже, наконец, направить части, подразделения, сосредоточить огонь, средства воздушной разведки? Ні, не можна, бо нема. Просто нема. Було б що, вже б відправили, правда? Чи що происходит? Сколько там этих людей? Каждый раз считают, что там барсы-красавцы держат, эти держат, там 20-я армия держит. Ну, дайте им пополнение, которое им необходимо. Военные стратегии или что? Мы хотим, чтобы они вышли сейчас на границу к Луганской области, а мы разведем руками и скажем, ну, окружили, мы должны были отойти? Саме так и будет. Мы это знаем. А им еще... Треба буде це побачити, дочекатися і побачити на власні очі. Тобто, це що? Проспали, як в Харкові? Там не проспали, там бої вже скільки йдуть. Що, у нас нет сил і средств? Мільйон з лишнім армія.
О, да. Мільйон з лишньому армія. Вже, да, набираються добровільці. А, вибачаюсь, не добровільці. Мобілізанти. Мобіки їх так називають. Мільйон з лишнім. Чи це в них є армія мільйон з лишнім? А якщо є, то навіщо набирають? Невже мільйонна армія не може справитися з маленькою Україною, яку збирались взяти за 2 дні? А? Хватит уже терять территории. Хватит уже терять населенные пункты. Давайте уж по-настоящему. Тепер нарешті росіяни самі з'ясували, що означала фраза «Ми ще не починали». Мобілізацію. Вона означала мобілізацію. Тепер їм ця фраза, мабуть, не так сильно подобається, як вони її вигукували. Ми ще не починали. Почали? Кажуть, вже на фронті бачать цих мобіків, які 21 вересня їх забрали, вже дехто є на фронті. Може, то, звісно, і неправда, я не знаю, але рано чи пізно вони ж все ж одно туди потраплять, на той фронт, так? І те, що зараз ми бачимо по пабліках, по їх же пабліках, я не знаю, ви дивитесь пабліки російські? Це ж цирк, вони ж викладають відео з тих міст, де зараз їх збирають, цих мобілізантів. Багато де навіть немає ліжків. Вони лежать на підлозі. Тобто вони сплять на підлозі. У них там якась підготовка може бути кілька днів або тижнів, не знаю. І вони живуть і сплять на підлозі. Просто такі великі кімнати, і вони там покатом. Ну ладно, ну це ще таке. Але те, що їм треба купувати все своє, кросівки, тактичні перчатки, фонарики з батарейками, карімати, коврики, які вони ржали, що ми збираємо своїм хлопцям на карімати. Там не тільки, там великий список, що треба мобілізанту мати з собою на фронт. Там дуже великий цей список, нічого не видають. Бронежилет, каска, в кращому випадку, на всіх точно цього не вистачати. Будуть вони купувати так само, як і ми купували, а вони з нас ржали. Що ваша армія не може забезпечити своїх воїнів? То наша армія не готувалася ні на кого нападати. А їх армія готувалася і нападала вже не раз. Не на того напали, обламалися, зубки зламали, і тепер дьосінками, ясними своїми, щось там намагаються ще зробити. Так, буде важко, бо м'яса приїде багато. Але це ж вже не така війна, що стінка на стінку. Ні, це дистанційна війна. Ніхто нікого не бачить. Взорвалося там, всі погоріли і все. Які там тампони? Їм кажуть, тампони беріть з собою для того, щоб польові рани туди тампон всовувати, щоб він перекривав кров. Польових поранень не буде. Хаймерси. Він не пулями стріляє. Але вони, мабуть, того не знають, бо їм же ж не показували по-справжньому, що відбувається в Україні. Вони думають, що вони поїдуть зараз і там будуть десь у тилу прикривати якісь, утримувати території. Які території? Вже немає. Наша армія йде вперед, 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 вперед. Вже скільки він? Соловйов сам же ж їм сказав. Вони вже Соловйова не дивляться, їм немає коли, бо вони шукають, де що купити з собою на фронт, або як відмазатися. Вони і це моє відео, ясно, що не дивляться, ті, які вже з повістками в руках. Дивляться ті і коментують, там гидоту пишуть, у яких немає хлопців, немає чоловіків, немає батьків призовного віку. Ось ці там мені щось там пишуть. Да, зараз на вас вони всі наші хлопці прийдуть. Готуйте російський паспорт. Мені погрожують, що скоро мені потрібно буде вчити російський гімн і переходити на російську мову. Або збирати валізи в Туреччину.
До речі, Туреччина там ще не луснула від росіян. Скоро Путін закриє кордони сам, бо всі тікають, а йому це не потрібно. Йому ж треба армію мільйон зібрати. Вон Соловйов вже сказав, що армія мільйон, то треба ж десь їх взяти, той мільйон. То зараз він закриє границі, кордон. І все. До речі, там вже у них закон вийшов, знаєте який? Що держава може конфіскувати безхозне майно. Тобто, якщо людина поїхала за кордон і залишила там квартиру, машину в Росії, то держава може конфіскувати це майно, так як в нього немає володаря. Це буде вважатися, що його немає, бо він поїхав. Вони зараз в коментарях напишуть, що це неправда, що це я все придумую, це фейк. Але побачите, як воно буде. Так воно і буде. Вони ж досі не можуть скласти цей простий пазл, що їм постійно вруть, їм постійно брешуть, і вони вже на собі це скільки разів відчули. Часткова мобілізація, не часткова, це остання брехня, яка була, ось вона. І вони досі вважають, що Путін молодець. Я не знаю, там точно щось курять. Вони кажуть, що тут у нас президент щось цей. Так мені здається, що там вся Росія просто закидається чимось. Не можна ніяк більше пояснити, щоб люди не могли скласти простий пазл, що їм постійно брешуть. Їм кажуть одне, по факту потім інше. У мене немає слів. Але побачимо, як воно буде. Слава Україні! Героям слава!